Вміння правильно поводитися зі зброєю, надавати першу медичну допомогу та розуміти, що таке війна. Напередодні Дня захисника України учням Топорівської школи влаштували незвичайний урок, де окрім теорії ще й було багато цікавої практики. На занятті була і наша Альона Рудніцька. Стійте там, хлопці, будь ласка, щоб ви побачили, що таке, як розлітаються осколки і як працює граната. Ось так на власні очі учні Топорівської школи побачили вибух боєприпасу. Наступний крок – ознайомлення із різноманітною зброєю, яку використовували солдати під час Першої та Другої світових війн, а також експонатами, привезеними із зони АТО-ООС. У нас представлені такі озброєння, як гільзові гіацинта, хвостовик від урагана, який прилетів до нас на позиції. Тобто є цікаві екземпляри. Ми завжди покажемо, що такі речі не можна чіпати, як вести себе в таких діях, куди звертатися і що робити. Ми сьогодні поєднуємо як і зустріч з ветеранами, і так само ми проводимо інформування з імовірних саморобних вибухових предметів. Ми сьогодні демонструємо експонати зони АТО, як можливі засоби, які використовуються на війні на Донбасі. Не розгубитись у шоковій ситуації, чітко і без паніки виконувати дії та очікувати на прибуття медиків, рятуючи життя людини. Необхідні навички надання першої меддопомоги школярі відпрацьовували під пильним наглядом лікаря. Одним із тих речей, які викликало захоплення, це є стороннє тіло в дихальних шляхах, яке трапляється в побуті. І на манекені, на спеціальних жилетах вони відпрацьовували, імітували, що стороннє тіло в дихальних шляхах. І правильно володівши технікою, це стороннє тіло вилітало з дихальних шляхів, тобто людина врятувала людину. Так само я ознайомив із роботою автоматичного зовнішнього дефібрилятора, який є у світі в багатьох містах країни, і він застосовується як медичними, так і немедичними працівниками. Що стоїть за словом «війна»? Яка ситуація була і залишається на сході країни? Яким має бути захисник держави? Поспілкуватись саме на ці теми із учасником бойових дій Олегом Сорокатим нині випала нагода буковинським 11-класникам. Сьогодні діти задавали питання, сьогодні діти усвідомлювали те, що війна триває, війна турбує і задіває кожну сім'ю. Ми поспілкувались і дійшли до єдиного, що саме ця молодь є майбутнє. Я закликаю усіх в школах провести уроки національно-патріотичного виховання. Директор школи каже, щороку напередодні 14 жовтня школярі відвідують уроки патріотичного виховання. Молодші класи зазвичай створюють послання для воїнів, старші пізнають історичний матеріал. Наше основне завдання – це виховувати патріоти України. І якраз до цих свят у нас заплановані різні заходи. Наші діти є активними учасниками збору допомоги на фронт. Вони наглядно сьогодні побачили, яка зброя використовується. Ми побачили ту ситуацію, яка там є нагнітаюча ситуація. Тобто, що нас боронять, нас захищають наші воїни, і за що ми їм щиро вдячні. До слова, команда, до складу якої ввійшли учасники бойових дій та медики, напередодні свята 14 жовтня відвідали близько 10 навчальних закладів Буковини. Альона Рудніцька, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.